8.30, час новин. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. У Тернополі на вулиці Степана Бандери 19-річний водій не впорався з керуванням і врізався в електроопору. Це сталося близько пів на першу ночі, розповіла чергова лікарка зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, забоями обличчя та шийного відділу водія госпіталізували в лікарню швидкої допомоги. Попередньо водій був тверезий, каже Стефанія Душак. Відмінити додаткову платіжку за транспортування газу звернувся до Кабінету міністрів України міський голова Тернополя Сергій Надал. Він записав відкрите відеозвернення, повідомила керівниця прес-служби Мар'яна Зварич. За її словами, зробили це, бо на гарячу лінію міської ради понад тиждень звертаються тернополяни з цим проханням. Вона також повідомила, що готують і письмовий документ, який адресують до уряду. Дві платіжки за газ отримали жителі села Травневе Збаразького району. Одна за використання газу, друга за транспортування, розповів Василь Оверко. Чоловік придбав твердопаливний котел, щоб економити газ, і дізнався, що все одно платитиме за транспортування, навіть якщо газом не користуватиметься. Працівниця «Тернопільгазу» Наталія Бочар повідомила, що за транспортування газу люди платили і раніше. Подробиці у сюжеті Соломії Струс. Ми зараз у селі Травневе Збаразького району. Біля місцевої школи зібралося близько 15 людей. Обговорюють платіжки за газ, які їм прийшли за січень. Я вірю, що воно буде спротив, буде перерахунок. Василь Оверко розповів, люди отримали по дві платіжки за газ. Тепер радяться, як платити. Минулого року я платив більше, цьогоріч вже придбав твердопаливний котел, там плачу менше за плитку тільки, ну, за користування плитою, але за приходить та друга платіжка, приходить велика, більша, ніж та, ніж що зараз використовується газу. У цьому будинку мешкає Марія Кушлак. Жінка розповідає, дім має 160 метрів квадратних. Живуть тут втрьох з донькою і внуком. Каже, в січні напалили 340 кубів газу. По 208 гривень. Прийшла мені вже от платіжка 2000, 1994 гривні. То, що в хаті цілий день не палиться. Марія показує газовий котел. Зараз він вимкнений. Каже, вмикають тільки на ніч, вдень економлять. Їй прийшло дві платіжки. Ще 163 гривні має заплатити за транспортування газу. Ми проводили самі газ. На хаті ще не жили, не мали за що провести той газ. Було дуже тяжко, бо ми побудували хату. Ну, але всіма силами ми змогли провести газ. Пожичали гроші і так провели самі своїми силами. Це так несправедливо. Ми самі проводили газ, і самі все оплачували, а тепер ще транспортування, як що так? Це економічний відділ газорозподільної компанії «Тернопільгаз». Начальниця відділу Наталія Бочар розповідає, 1 січня цього року набрала чинності постанова Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, згідно з якою споживачі мають два рахунки – один за газ, другий за його доставку. Раніше послуга розподілу нараховувалася разом з вартістю газу і нараховувалася на спожитий обсяг газу. Тобто, якщо споживач зимою спожив 500-600 кубів, він цю послугу платив за 600 кубів. Відповідно, літом він спожив 20 кубів, послуга оплачувалася за 20 кубів. В даний період споживач оплачує не більше, він оплачує рівними частинами протягом року. Це платіжка за транспортування або розподіл газу. Начальник відділу обліку газу компанії «Тернопільгаз» Олександр Мединський розповідає, як рахують тариф для абонента. Береться споживання газу за попередній газовий рік, ділимо на 12 і ми отримуємо місячну плату. І це виходить метри кубічні і множимо на вартість. Вартість для «Тернопільгазу» коштує з 1 січня гривня і 6,8 копійки. Для «Міськгазу», наприклад, по-моєму, 45 копійок, так? Дешевше. 20 січня цього року на сайті офіційного інтернет-представництва президента України Роман Федорів зареєстрував петицію «Скасувати абонплату за транспортування газу». У її тексті він вимагає скасувати ухвалу і називає її, цитую, «грабіжницькою та здирницькою». За петицію проголосували понад 35,5 тисяч осіб. Для розгляду було необхідно 25 тисяч. Зараз петиція на розгляді.
Соломія Струс, Андрій Бодак, Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Сьогодні у Тернополі не буде світла через ремонтні роботи, розповіла новинам прес-секретарка Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 13 години без електроенергії будуть вулиці Медова, вулиця Ділова, вулиця Циганська 10-12, вулиця Березова 16 та Білецька 50-51. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.